Восени 2018 року атовці з Кам'янця-Подільського звертаються до Держгеокадастру з проханням затвердити їм виготовлені проекти землеустрою та оформити земельні ділянки у власність. Тоді, розповідає один із бійців АТО Андрій Стефанцев, з'ясовується, що відведені їм наділи передали у комунальну власність сільської ради Китайгородської ОТГ. Земля була свободна, вона спочатку була в державній власності, а вже коли наші документи були підготовлені і ми обратилися в Держкадастр, вони цю землю вже передали на баланс сільської ради Китайгородської об'єднаної. Повністю пакет документів був підготовлений. Ми предоставили його в об'єднану Китайгородську сільську раду об'єднану на затвердження, щоб підтвердили, що ми могли отримати свої паї. Вперше атовці звертаються до Китайгородської сільської ради у грудні 2018 року, розповідає начальниця відділу земельних відносин Китайгородської ОТГ Ганна Власова. Тоді у грудні ділянка була ще не комунальної власності, тобто ми її ще не зареєстрували. Тому надано було відповідь, здається, навіть дві, про те, щоб вони звернулися з заявою після реєстрації цієї ділянки комунальну власність. Ми зареєстрували 26 березня 2019 року. Після того вони звернулися з заявою, заяви прийшли поштою, прислали заяви, свої проекти землеустрою, які ми розглянули на сесії 14 червня 2019 року. На цій сесії дані заяви не набрали, дані проекти рішення не набрали достатньої кількості голосів. Тобто рішення їм не було прийнято, не затверджено. Поки кам'янецькі атовці чекають на реєстрацію земель у комунальну власність, в Китайгородській сільській раді готують нові проекти рішень про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою місцевим посадовцям, розповідає депутат Китайгородської сільської ради Євгенія Коритнік. Чомусь ці заяви від цих хлопців начальник земельного відділу як приховав від нас, депутатів, поставила, буду казати, довгий ящик. Дане питання не виносилося і чомусь замовчувалося. На 22 травня 2019 року, на 52 сесії, дане питання вже винеслося, але іншим особам. І було прийняті проекти рішення, дали працівнику сільської ради секретареві і дали з цього числа депутатові сільської ради Байрак Ларісі. А цих атовців знову проігнорували. Це не є порушення. Це не є порушення. Яке тут може бути порушення? Дозволів надається два і більше. Один і більше. Затвердження тільки одне. Це не є порушення. Це законодавча норма. Наразі 4 ділянки з 5, які призначались для атовців з Кам'янця, уже мають нових власників, каже Ганна Власова. 4 людям вже передано приватну власність місцевим, зареєстровано право в реєстраційній службі. Якщо атовці претендують на ці самі ділянки, оті, що раніше їм було надано, нехай звертаються до суду. Одна з нових власниць земельних ділянок, документи на які розробляли атовці, коментувати ситуацію відмовилася. Я на камеру коментарів не даю. Все. Ви, секретар сільської ради, ви знали про те, що хлопці ще в грудні направляли... Я на камеру коментарів не даю. Все. Які питання? З 5 атовців, які оформляли документи на виділення їм земельних паїв, наділ надали лише Андрію Венерському. На останній сесії, 28 лютого, депутати Китайгородської сільської ради підтримали рішення щодо надання йому ділянки у власність. Місцевий учасник бойових дій, якому раніше депутати надали дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою на ту ж ділянку, залишився без землі. Ще один атовець Андрій Стефанцев, за його словами, має намір відстоювати своє право на землю в суді. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.